Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Світлана Басанова. Далі дізнаємося, як буде 7 травня – тепло чи холодно. А наші пращури помітили – з цього часу в садах починають квітнути яблуні, розгортаються бруньки груші. Погода у центральних областях здебільшого буде ясною. Невелику хмарність обіцяють лише у Вінниці та Полтаві. Тут стовпчики термометрів в день покажуть 22 градуси із плюсом. Дещо прохолодніше буде у Черкасах, де зафіксують щонайбільше 21 градус вище нуля. На заході пануватиме дещо хмарна погода. В Ужгороді та Івано-Франківську стовпчики термометрів покажуть від 15 до 19 градусів із плюсом. Температура повітря у Львові, Чернівцях та Луцьку сягне позначки у 20 градусів вище нуля. Ще тепліше буде в Рівному та Хмельницькому – плюс 22. В південних областях протягом дня сяятиме сонце. В Одесі та Ялті стовпчики термометрів в день покажуть плюс 25. У Миколаєві буде на 1 градус тепліше. В Сімферополі зафіксують від 14 до 22 градусів вище нуля. На сході України сонце то визиратиме із-за хмар, то ховатиметься за ними. Але у Донецьку весь день сяятиме сонце. Повітря тут, а також у Луганську, прогріється до 23 градусів тепла. В Харкові в день зафіксують 20 градусів із позначкою плюс. Переважно ясною буде погода і на півночі України. В Житомирі термометри покажуть від 14 до 22 градусів тепла. В Чернігові зафіксують плюс 23. У Сумах обіцяють 20 градусів із позначкою плюс. В столиці протягом дня пануватиме дещо хмарна погода. Температура повітря у Києві коливатиметься від 14 до 22 градусів тепла. Такою буде погода 7 травня. За місячним календарем сьогодні сприятливий день для того, аби віднайти додаткові фінансові джерела. На цьому все. Із вами була Світлана Басанова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.